Судово-медичні експерти встановлюють причину смерті, визначають знаряддя злочину, групу крові, працюють з жертвами злочину, навіть з трупами. Здавалося б, робота явно не жіноча. Однак пані Марія, судово-медичний експерт зі стажем, запевняє у зворотному. З часом набралася практики, звиклася, полюбила свою роботу. І зараз дуже задоволена і з задоволенням іду. Ти зосереджуєшся на тому випадку, з чим ти розбираєшся. І я думаю, що це для медиків це є звична робота. Днями судово-медичні експерти області відсвяткували 65-ту річницю з дня створення структури. На урочисті заходи з нагоди свята завітав до Ужгорода головний позаштатний судово-медичний експерт Міністерства охорони здоров'я України. Роботу закарпатських медиків оцінює як одну з найкращих в Україні. Як живе народ, так живе і судово-медична експертиза. Якщо медицина фінансується, як кажуть, за остатковим принципом, то судово-медична експертиза за остатковим в квадраті. Бюро – це не тільки апарати, це не тільки центрифуги та обладнання. Для мене це, вперше за все, це люди. І хочу сказати, що Закарпатське бюро – одне з найкращих. За цим найважливішим, особливо для мене, особисто для мене, показником. Попри високу оцінку міністерства, самі судмедексперти області кажуть, могли працювати і краще, однак фінансування не дозволяє. Чим далі, тим все гірше, тому що як будь-який механізм, будь-яка машина, чи що, вона старіє, як і людина, скажімо, і вона ламається. І починає частіше ламатися, а коштів на відновлення нема. Матеріально-технічне забезпечення не з найкращих. Апарати старіші за лікарів. Тісні кабінети, а подекуди і просторі, однак, на жаль, багатофункціональні. Ви всі тут експерти? Ні, там не експерти. Так, це гінекологічне крісло. Саме тут оглядають постраждалих. Поки одні друкують, інші розмовляють з іншими постраждалими. Там на кріслі мало не по центру кабінету перевіряють. Нерідко і без того наляканих жертв зґвалтування. Не дай Бог ставилися, вони прийшли сюди, роздяглися, всі сидять, дивляться. Сюди прийде людина, ну, потерпіла, да? Чоловічої статі. Вже не можна прийняти жіночої, бо роздягнешої. Там стоять на вулиці прямо. Окремою темою є морги. 10% робочого часу експерти проводять саме тут. А подекуди ні води, ні світла, що вже говорити про таке задоволення, як опалення. У нас, я би сказав, що більше хороших умов, ніж нехороших. Дуже серйозні проблеми з моргами, перечин березний. Ні там закриті морги, ні один не працює. Люди із тих двох районів трупи возять у Ужгород. І це вже не один рік, і я не розумію, як люди вибирають ту владу. Уже не перший рік говорять про реформування галузі, адже наразі судово-медичних експертів фінансують з місцевих бюджетів, а тут, як завжди, коштів не вистачає. Сьогодні в уряді є 3 законопроекти реформування, однак коли реформа буде реалізована, невідомо. Тим часом працюють закарпатські судмедексперти з тим, що мають, і досягненнями можуть похизуватися. Незважаючи на вкрай низькі заробітні плати та величезне навантаження, охочих працювати багато. Ось, зокрема, Олександр нині стажується і вже знає нюанси роботи. Кожен лікар він проходить через роботу з мертвими людьми з самого початку. І якщо людина не може абстрагуватися і розмежовувати роботу від особистого життя, ця людина не може бути лікарем. Не робота красить людину, а людина красить місце своєї роботи. І люба робота має гарно виконуватися людиною. Варто сподіватися, що робота медиків з навиками справжніх детективів зрештою буде оцінена на належному рівні. І вже 66-ту річницю працівники відсвяткують реформованими.